За період встановлення карантинних обмежень до органів національної поліції надійшло приблизно 2 тисячі звернень від громадян про різні порушення карантинних правил. І також в цю категорію входять і ті правопорушення, які самі особисто працівники поліції виявляли в ході патрулювання міста Кривого Рогу. За результатами перевірки всіх цих повідомлень, співробітниками поліції було складено 140 адміністративних протоколів за статтею 44 со значком 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вже 20 цих адміністративних протоколів на теперішній час розглянуті судом, і по деяким з ним винні особи притягнені до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. В цю неділю ми плануємо, всі мешканці Кривого Рога планують святкування релігійного свята – це Пасха. В місті Кривого Рогу на теперішній час працює 110 храмів різних конфесій. Всі ці храми співробітники поліції планують охороняти під час святкування релігійного свята. Для задіяння охорони публічного порядку і безпеки під час святкування Пасхи співробітник буде задіяно приблизно 1200 співробітників поліції. В цю категорію входять як співробітники Криворозького відділу поліції, військовослужбовці Національної гвардії України і курсантів вищих учбових закладів, які у нас зараз перебувають на практиці. З усіма священнослужителями, керівництвом Криворізького відділу поліції були проведені зустрічі, на яких ми обговорили спільні заходи під час проведення богослужінь. З усіма священниками є у нас домовленість, є порозуміння. Проведення всіх служб планується бути у скороченому режимі. Біля храмів буде знаходитись велика кількість співробітників поліції, і вони будуть слідкувати за соблюдінням всіх цих карантинних обмежень, які встановлені постановою Кабінету міністрів України. В минулу неділю, під час святкування вербної неділі, у нас була вже така деяка зроблена рекогносцировка і тренування на місцевості. Ми під час несення служби з охорони публічного порядку та безпеки в минулу неділю, ми вже планували, як ми будемо діяти під час святкування Пасхи. Тобто всі співробітники поліції знають, де їм знаходиться і що їм потрібно робити. Також у нас передбачений необхідний резерв, тобто силова підтримка зі співробітників патрульної поліції особливого призначення, які у випадку ускладнення оперативної обстановки вони будуть передислоковані в ту чи іншу ділянку міста Кривого Рога, і вони будуть допомагати співробітникам поліції, які там задіяні для охорони публічного порядку. Співробітники поліції заступлять на охорону в суботу приблизно о 22:00 і нести службу будуть приблизно до 14:00 у неділю або до закінчення закінчення богослужіння. Тобто, коли храми закриються, люди розійдуться, тоді вже підуть відпочивати співробітники поліції. Я, як керівник поліції, хочу звернутися до всіх мешканців Кривого Рогу і хочу запропонувати і їм, як обмежити свої пересування під час вихідних днів. Я також їм пропоную, щоб всі ці свята вони святкували вдома, так як буде вестись онлайн-трансляція всіх богослужінь. Я хочу всіх попередити, що поліція під час святкування Пасхи у випадку встановлення порушення карантинних обмежень буде діяти згідно законодавства. Якщо порушники будуть не реагувати на вимоги поліції про припинення правопорушення, на них будуть складені адміністративні протоколи. А якщо в подальшому буде встановлено, що в результаті навмисних дій винних осіб були заражені люди, і це потягло за собою якесь настання тяжких наслідків, то винні особи будуть притягнутися до кримінальної відповідальності. А там кримінальна відповідальність від 3 до 8 років позбавлення волі. І
Підозра буде вручена незалежно від того, хто ця особа. Це простий прихожанин або священнослужитель. Можна питання? Так. А ще, щоб так було дуже коротко сказати, заява Олександра Бондаренка, губернатора Дніпропетровщини, про те, що була прийнята постанова про заборону виходити на вулицю. Скажіть, вона носить рекомендаційний характер, чи це саме заборона? Тобто люди можуть вийти на вулицю, але карантинні обмеження діють, як і раніше. Правильно, вони не посилені, вони не змінилися, вони як і були карантинні обмеження, які Кабмін ввів, такі вони і залишилися. Правильно? Ну, ця постанова дійсно носить рекомендаційний характер. Тобто люди можуть виходити на вулицю, як вони сьогодні це роблять, просто діє карантин. То все в умовах карантину. Всі карантинні обмеження, вони чітко прописані в постанові Кабінету міністрів України. І вони не змінилися не сьогодні, не вчора? Не так. По-перше, це всі особи, які перебувають на території храму, вони повинні бути знаходитися в засобах індивідуального захисту. За цим правоохоронці будуть ретельно слідкувати. Богослужіння в храмах, при проведенні богослужіння в храмах, прихожан нікого не буде. Тобто там буде перебувати тільки священнослужбовець, який буде проводити службу, і декілька його підлеглих, які будуть йому допомагати. Більше 10 чоловік в храмах знаходитись не буде. Також правоохоронці будуть слідкуватись про те, щоб громадяни дотримувалися дистанцію, це не менш ніж 1,5 метра. Ну і будемо робити все, щоб не допустити значного скупчення людей під час освячення пасхальних цих кулічів.